Честно кажучи, от сега ще ви из ЦВК, ева че се пешни рази и се чу. И мене це все так, ну, дуже крепко дивує. Тоді, коли ми всі голосували за об'єднання, там і голосувати було тяжко по-іншому, тому що там ззаді стояла толпа людей, всі кричали «Ганьба», тупали, гупали. Я навіть не знаю, просто які будуть наслідки після нашого сьогоднішнього голосування. Щоб знову не прийшли толпи, не хочеться, щоб і народ був дуражити. Тому я думаю, що кожен хай подумає, як, і голосуємо. Ну і з другої сторони, нам і жити далі потрібно. 100%. Як жити? Ну а як на сьогоднішній день поступити з тою заявою, які звернулися громадянини села? Громадяни. Звернулися з села. Вони просять, щоб скасувати рішення, тому що сьогоднішній день не мають бюджету. Ми бачимо, каже, як до нас відносяться. От же я це все розумію. Я це дуже добре розумію. Переліків, яких вони не виконують. І Новодністровськ – це рідкий бордельник. Ну, дуже рідкий. Я вже живу в цьому районі 20 років. Я це казав колись в Раїсі Миколаївні теж. Ну, болото, болото. І просвіта нема. І не буде. Нема керівника. 20 років як не одного скидають, другого скидають, третього скидають. І головне, що це чубляють. Да. Так що я навіть не хочу свою думку казати і голосувати не треба ставити на голосування, раз є звернення, і хай кожен вирішує сам. Михайло Михайлович. Голосували всі, піддалися і голосували за Новодністровськ. Я голосував за Новодністров, воля моїх виборців була. Ну ви чули, я казав, я в душі проти. Я казав так, що я проти, ну раз вони хочуть, то так. На сьогодні день багато є таких на моїм окрузі, що вони глядали задній кот. Вони, значить, як кажуть, та нам так обіцяли, там чуть не з руки гори, що до Новодністров має, бо знає, що для нас зробити. Там болниця. Ну, основні аргументи лікарня і близько. На сьогоднішній день, слухайте, як ця лікарня не буде функціонувати, от, а то, що близько, то скільки таких справок людям треба, бо почали справку взяти, скільки людям треба справок? Ну скільки? Як треба, після них підуть, візьму справку. Таке діло, що Новодністровці прийде час і будуть ще нам дякувати за те, що збережеться місто, буде мати статус обласного підпорядкування, і збережеться їхня лікарня. І оце все не випливе, не затягне наше рішення сьогоднішнє, можливо, вплине на подальший розвиток самого міста. І коли до них це дойде, то ще прийдуть і будуть вклонятися. До одної громади чи до іншої. У мене є списки моїх людей, то на даний час я не знаю, що хто змінив думку. Я такого не чув. У мене є, може бути. У мене списки є, де вони ставили підписи, я можу дати. Все можна. Може змінили. То я хочу сказати, що може обговорити це питання, чи як визначитись. Я, в принципі, де буде краще, якби я знав, я би сам став і кричав. Щоб я знав. А я не можу його знати, не можу вгадати. Може бути, щоб де лучше там, а може бути, щоб де лучше там. Це є як батарея, скажімо так. Анатолій Васильович, ну ви кажете, є списки. Ви самі особисто ходили сам, з цими списками. А ви пояснювали законодавчу базу, все до кінця їм, що як і що чекає, як, і хто має право, і чи має ми право об'єднуватися районного значення, обласного підпорядкування, що потрібно ще багато законів, що та це... Та ми, мабуть, ще це ніхто не знав, що це... Ну як, ми це все всі знали. Були просто чути не в будинку культури були обговорення, там багато були присутні. Я ж цього ж не можу знати. Ми так, просто було так, питання було... ...підставі закон, бо немає законних підстав адміністративно-територіальний устрій. І це неодноразово говорилося, і для мене, ну, як для юриста, Раїса Миколаївна сказала, що був юрист присутній недавно і проводив там засідання, ще щось, не дочитали закон до кінця. Ну, для мене це дивно, як обласна адміністрація не врахувала ті нюанси, що саме зміна меж територій буде, ну, основною перешкодою для того, щоб Центральна виборча комісія призначила перші вибори. Для мене це дивно. Я не знаю, як для кого, але просто довести до того, до чого дійшло, і це майже рік нервів, здоров'я, куча. І
виходить, що це комусь треба. Це правильно. Наталія Васильівна, 4676. Про те, що про зміни меж району і обласного центру. Наша громада відноситься саме до цього закону. В першому читанні воно прийнято. Підготовлено все до другого читання. Але про це ж теж ніхто не каже, правильно? Про це ж ніхто не каже, ніхто не каже. Депутати, в кого які... Про те, що коли були засідання комісії по лікарні районній, то ніхто не ставив питання так, щоб закрити лікарню. Ніхто. І ні в кого це не прозвучало. А ви чомусь на це наголошуєте, що от зберегти лікарню, тому що її закриють. Ніхто не сказав про те, що закривати лікарню. Не закриють, а скорочення. Скорочення. Все, я вас зрозуміла, все? Ні, не все. Кажіть. І ще я хотіла запитати, скажіть, будь ласка, реформа децентралізації, реформа освіти і реформа медицини – це одна сама реформа? Ні, це поряд. Це все окремо, правда? То треба говорити про те, що децентралізація – це окрема реформа, реформа освіти – це окрема реформа, а реформа медицини – це зовсім окрема реформа. І тому не потрібно мішати медицину, що закриють ФАПи, ніхто ФАПи не закриє, чи так само школи. Ніхто не говорить про те, що всіх дітей довести, але говориться про те, що цілесообразність має бути усьому. Якщо мало дітей, молодшу школу лишити, а більше додаватися або туди, або туди. Не потрібно змішувати все в кучу. Все, зрозуміло.